Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйони аудиторії нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Приймальна комісія СМДПУ імені Макаренка засідала на початку поточного тижня, затвердила накази про зарахування вчорашніх абітурієнтів на навчання за державним замовленням за ступенем бакалавр і магістр, як на денну, так і заочну форму навчання. Інформація, яку на затвердження членам приймальної комісії під головуванням ректора СУМДПУ імені Макаренка, доктора педагогічних наук професора Юрія Ляного представив її відповідальний секретар Юрій Хворостіна, стосувалася заповнення місць державного замовлення на навчання на денній та заочній формі. Так, за ступенем бакалавр на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст зараховано 50 осіб на денну і 13 на заочну форму навчання. Тих, хто навчатиметься за державним замовленням за ступенем магістр – 305 денників і 58 заочників. Є і недовиконання державного замовлення, яке виникло внаслідок того, що не всі ті, хто успішно склав іспити і творчі конкурси, вчасно виконали вимоги для зарахування, не надавши до приймальної комісії оригінали відповідних документів. Таких загалом 71 особа, і у відповідності до правил, встановлених Міністерством освіти і науки, ці місця мають бути повернені замовнику державі, але не втрачені для навчального закладу. Тож, як підрахували у приймальній комісії, у 70 пільговиків, які вже пройшли на контрактну основу, а це діти-сироти, діти учасників бойових дій, самі учасники бойових дій, внутрішньо переміщені, а також інваліди другої групи, з'явився шанс вчитися на бюджеті. При цьому переведення можливе за умови, якщо претендент на нього має конкурсний бал, який відрізняється не менш ніж на 10 балів від останнього зарахованого, а на спеціальності природничо-математичного циклу не менш ніж 20 балів від останнього зарахованого за державним замовленням. Відповідний запит до міністерства з приймальної комісії СУМДПУ імені Макаренка вже надісланий. Позитивно це питання має вирішитися на найближчому засіданні конкурсної комісії Міністерства освіти і науки України, про що буде офіційна інформація на сайті СУМДПУ. Наукові досягнення кандидата економічних наук, новоспеченого доцента кафедри бізнесу, економіки та адміністрування педагогічного університету Віталія Омельяненка по достоїнству відзначені на рівні президента України. Півроку молодий науковець одержуватиме спеціальну стипендію відповідно до постанови президії Комітету державних премій у галузі науки і техніки про призначення стипендій президента України та Кабінету міністрів України для молодих вчених. Крім того, Віталій Омельяненко став одним з 62 молодих українських науковців, яким у 2018 році призначено президентський грант для підтримки їхніх досліджень. Наукова тема сумського економіста – формування механізмів стратегічного управління у сфері національної безпеки України на основі системної стійкості інноваційної системи. Ректор педагогічного університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной взяв участь у виїзній робочій нараді за участю сумського міського голови Олександра Лисенка і його першого заступника Володимира Войтенка. Відбулася вона просто неба на вулиці Роменській перед центральним корпусом педагогічного університету. Йшлося про продовження робіт з благоустрою Роменської у зоні педагогічного університету, розпочатих у серпні минулого року, зокрема, про укладку третього шару сучасного покриття, яке, як запевнили шляховики, вперше використовується в обласному центрі. Подякувавши представникам влади за виконаний обсяг робіт, ректор звернув увагу на безпеку студентів, викладачів і співробітників університету, які неодноразово кожного дня у якості пішоходів перетинають дорогу загальноукраїнського та міжнародного значення. Директор комунального підприємства «Шлях РЕМБУД» Олександр Вегера пообіцяв до початку навчального року встановити перед будівлею університету дорожні знаки, зробивши пластикову розмітку дороги і пішохідних переходів. Сумський міський голова Олександр Лисенко завірив, що враховуючи наближення Дня Незалежності, Дня міста та Дня знань, якого вже з нетерпінням чекають понад 5 тисяч студентів, викладачів та співробітників СУМДПУ імені Макаренка, комунальники зразково впорядкують територію навколо педагогічного університету, включаючи облаштування дорожніх з'їздів. Минуло півтора місяці від початку капітального ремонту спортивної зали у центральному корпусі педагогічного університету, чи не наймасштабнішого подібного проєкту за останні кілька років. Схоже на те, вхід чи незаплановані на початок жовтня відбудуться.
Дай Бог здоров'я нашим синоптикам, правдиві прогнози яких дали можливість швидко і вельми ефективно у липні-серпні провести ремонт даху над тим крилом університетського центрального корпусу, у якому розташована спортивна зала. Посміхнулася фортуна і викладачам та студентам природничо-географічного факультету, навчальні аудиторії якого якраз поверхом вище. Тепер будівельникам не страшні прояви стихії, а вересневі дощі, якщо вони і будуть, не завадять виконанню решти запланованих ремонтних робіт. До речі, стіни вже готові, крізь міцне скло пластикових віконних систем пробиваються серпневі сонячні промені. Кожного тижня до спортивної зали завітають керівники педагогічного університету, цікавлячись ходом будівельних робіт. А разом з першим проректором СумДПУ імені Макаренка Любов'ю Пшеничною і директором навчально-наукового інституту фізичної культури Михайлом Ляним неабиякий інтерес до процесу оновлення університетської спортивної зали виявив завідувач кафедри спортивних дисциплін Інституту фізичної культури, заслужений тренер України з вільної боротьби Сергій Лазоренко. Не випадково, адже саме викладачі очолюваної ним кафедри з настанням осені щодня проводитимуть у цій залі заняття зі студентами різних факультетів та навчально-наукових інститутів. В цьому навчальному році ведеться ціла низка ремонтних робіт навчальних приміщень у Сумському державному педагогічному університеті. Багато років не ремонтувалося приміщення ігрової зали центрального корпусу університету. Велика подяка адміністрації університету, дирекції навчально-наукового інституту фізичної культури, які прийняли важливе рішення, я так думаю, на моє глибоке переконання, щодо ремонту спортивної зали центрального корпусу. В ігровій залі викладачами кафедри, яку я очолюю, ведуться заняття з фізичного виховання, секційні заняття для всіх структурних підрозділів, в яких навчаються студенти, окрім студентства навчально-наукового інституту фізичної культури. Всі роботи ведуться вчасно і на початку жовтня, я думаю, що ця прекрасна відновлена зала прийме всіх студентів під цим дахом. І це буде ще одним стимулом для того, щоб студенти відвідували заняття залюбки з фізичного виховання, адже фізичне виховання є основою фізкультурно-оздоровчої роботи в усіх навчальних закладах нашої країни. З метою володіння методами комплексного географічного вивчення особливостей просторового поєднання соціально-економічних і природних територіальних систем, студенти природничого географічного факультету пройшли навчальну комплексну географічну практику у Західному регіоні України. Маршрут навчальної комплексної практики студентів проліг від Сум до Києва, Житомира, Львова, Моршина, Ворохти, Кам'янця-Подільського, Білої церкви із завершенням в місті над Пслом. Під час практики студенти досліджували природні та соціально-економічні об'єкти, описували породи кристалічного фундаменту на Житомирщині, визначали швидкість течії та встановлювали типи річок – стрій, тиса, пруд – за її характером. Визначали фізичні властивості води джерел, описували геоморфологічну будову долини річок, встановлювали зміни рельєфу від рівнинного до гірського, описували стан природних комплексів та сівозмін сільськогосподарських культур, розраховували інтенсивність руху автотранспорту на магістралях різних класів тощо. Студенти відвідали низку музеїв та пам'яток архітектури Львова та Кам'янця-Подільського, Олеський і Хустський замки, Гошівський монастир, музей екології Карпатських гір, Державний дендрологічний парк Національної академії наук України Олександрія. Звичайно ж, апогеєм практики було сходження на найвищу вершину українських Карпат – Говерлу, де студенти підняли український прапор. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про спортивні досягнення студентів Сумського педагогічного на престижних міжнародних змаганнях. Студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анна Рикун у французькому Бордо вдруге поспіль стала чемпіонкою Європи з класичного жиму лежачи серед юніорок. Виступаючи у ваговій категорії 57 кілограмів, вихованка заслуженого тренера України Андрія Красілова показала результат 95 кілограмів, встановивши новий рекорд України на 7,5 кілограмів, випередивши росіянку Екатерину Лісєвіч і на 15 кілограмів француженку Агнес Алвес, і ставши абсолютною чемпіонкою континенту у цій віковій групі.
старт жіночій ходьбі на дистанції 20 кілометрів на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Берліні дали на майже 2 години пізніше запланованого часу через інцидент з витіком газу. Магістрантка Інституту фізкультури педуніверситету, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина посіла найвище індивідуальне для наших земляків 7-е місце – 1 година 29 хвилин 16 секунд. Результат сумчанки лише 18 секундами поступається її особистому досягненню, встановленому на командному чемпіонаті світу в китайському Тайцані. Перемогла з рекордом чемпіонатів Європи іспанка Марія Перес – 1 година 26:36. Гравець національної збірної України з футболу, студент СумДПУ імені Макаренка Олександр Зінченко, за інформацією порталу «Трансфермаркт», значно додав у ринковій вартості, яка на сьогоднішній день становить 15 мільйонів євро, тоді як 28 травня вона була більш ніж удвічі нижчою – 7 мільйонів у євровалюті. Додам, що найдорожчим українцем на європейському футбольному ринку залишається Андрій Ярмоленко – 20 мільйонів, 11 коштує Марлос, по 10 мільйонів – Євген Коноплянка і Тарас Степаненко. Отже, черговий випуск програми «СумДепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знов зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!